друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У понеділок 5 липня відбудеться терміновий розгляд апеляційної заяви та рішення про запобіжний захід адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка Ігоря Сулими. Про це стало відомо з розкладу засідання на ресурсі судова влада. За даними телеграм-каналів, а правоохоронців і захисту є щось таке, що змусить всю Україну змінити своє рішення і бачення справи. Засідання відбудеться о 15:00 у Львівському апеляційному суді. Адвоката Зінченка Ігоря Сулима повідомляв, що у суді він проситиме про цілодобовий домашній арест з використанням електронних засобів стеження. Нагадаємо, у п'ятницю 26 липня суддя Галицького райсуду Львова Олег Юрків оголосив підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. На цьому ж наполягали прокурори. У той же час поліція у межах розслідування вбивства мовознавиці Ірини Фаріон виявила, що у околицях Львова дачний будиночок, яким міг користуватися зловмисник під час підготовки замаху. У ньому знайшли безліч речей, які можуть належати вбивці. Зокрема, будиночок розташований на ділянках городнього товариства «Малі Голоски», що у лісовій місцевості урочище Голоски в Шевченківському районі Львова. Поліцейські проникли у цей будинок та виявили різні речі, якими міг користуватися нападник, їх вилучили та долучили до справи зняття відбитки. Серед знайденого пластиковий посуд, пачки з-під цигарок, попільничка з чотирма недопалками, матрац, подушки, покривало, картонна коробка, в якій була свічка, фольга, два пластикові стакани та фрагменти паперу, а також сіре покривало, наволочка з-під подушки та простирадло золотого кольору. Пишуть, що навіть знайдено пістолета. Судове засідання у понеділок буде спекотним. В'ячеслав Зінченко, який є підозрюваним у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон, відмовляється від дачі показань. Про це в інтерв'ю українським новинам заявив адвокат підозрюваного Ігоря Сулими. Він відмовився від дачі показань, посилаючись на 63 статтю Конституції, сказав адвокат, додавши, що його клієнт мав таке право і ним скористався. Також Сулима підтвердив, що доказів причетності його підзахисного до вбивства Фаріон, на його думку, немає, а доказова база сумнівна. Ось вам доказова база. Немає ні пістолета, ні речей, немає, нічого немає. Щодо записів з відеокамер, то, як на мене, там дві різні особи ходять. Одна ходить як гоблін, вибачте, як мавпа така з розмашистими рухами, а інша, як звичайна людина, зазначив адвокат. У той же час донька професорки та мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що знає, хто замовив її вбивство, але не стала називати конкретних прізвищ, поки йде слідство. Про це вона сказала в інтерв'ю ТРК «Перший західний», передають українські новини. Я для себе маю відповідь, хто замовив вбивство мами, але цю відповідь я залишу про собі, поки триває слідство, сказала дочка. Вона зазначила, що своїм дітям поки не показувала фотографії підозрюваного у вбивстві, адже вважає, що час для цього ще не настав. Софія Семчишин також розповіла, що сьогодні на могилу Ірини Фаріонова водять дитячі екскурсії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!